цим усім речам їм за років, мабуть, 80 точно. Бабуся сама вишивала подушку, картини, ось такий ще знайшла в неї бітончик, пригодився, миски. Викладачка Тальнівського будівельно-економічного фахового коледжу Людмила Якименко показує речі із оселі своєї бабусі. Більшість із них, пригадує, жінка створила власноруч. Дуже любила вишивати, вона і шкарпетки плела, шила дуже гарно. Така була творча натура. Тепер, каже, бабусиними речами оздоблює автобус. Автобусу вже дуже багато років. Ще будучи, коли я була студенткою, навчалася, це 2002 рік, цим автобусом ми їздили виступати. Пригадує, на території коледжу цей автобус стоїть протягом останніх 20 років. Мені його стало дуже шкода, в мене прийшла ідея, чому б цей автобус не перетворити на таке затишне місце для наших студентів, на місце відпочинку. Щоб кожна дитина, відпочивши від гаджетів, телефонів, змогла просто собі сісти в такому затишному містечку, помріяти про щось гарне, про щось хороше, відволіктися думками. Студент першого курсу Іван Середа розповідає, реставрувати автобус почали 4 тижні тому. Нам сказали, що ми будемо оформляти автобус, місце для відпочинку. Чого б до такого не долучитися? Ми прибирали автобус. Все вичищали, мили поли і почали красити. Назву «Автобус мрій» та лавандовий колір інсталяції, каже, обирали дівчата. Хлопці ж вирішували інші питання. Нас не просто не запитували. Я ж кажу, це все рішали на дівчата, тому що ми не сильно в цьому розбираємося. Ми якраз то красили все. Ми виносили сюди лавочки старі, які були в автобусі, їх в майстерню, щоб їх потім обшили. В майстерні сидіння реставрує столяр Дмитро Масловський. Каже, студентам таку роботу не довіряє. Малювати їм – це інтересніше, а тут вже треба відповідально зробити це, бо ще не всі вміють. Зараз можуть не знати, що це воно таке. Наразі локацію готують до прийдешніх новорічних свят, говорить викладачка Людмила Якименко. Оскільки зараз наступає пора новорічних свят, звичайно, що краще, ніж резиденції Святого Миколая всередині придумати. Оскільки зима, в нас тут у планах все застелити хвоєю, ялинкою і прикрасити гірляндами на батарейках. Додає, локація відкриється у переддень свята 5 грудня. На заході збиратимуть кошти на лікування онкохворого студента. Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.